Аліса в країні чудес. Льюіс Керрол. Алісі набридло сидіти без діла поруч сестри на березі. Разів зо два зазирнула вона у книжку, що її читала сестра, але там не було ні малюнків, ні розмов. А без малюнків і розмов і книжка не книжка, гадала Аліса. Літня спека зовсім розморила її. Устати, бо це нарвати 100 кроток та віночка сплести. Так ліньки, не хочеться ворушитись. Коли це просто перед нею прошмигнув білий кролик із рожевими очима. Ну, кролик той кролик, прошмигнув той прошмигнув. І те Алісі не дивно, що кролик заговорив. Ой, лишенько, я спізнюся. Згадуючи про це пізніше, вона дивувалась, але тепер їй здавалося, що це так і треба. Та коли кролик дістав із жилетної кишені годинник, поглянув на нього і стрімголов побіг далі, Аліса зірвалася на рівні ноги. Де ж таки? Вона зроду не бачила кролика в жилеті та ще й при годиннику. Вона аж затремтіла з цікавості, побігла слідом за кроликом через поле і ледве встигла помітити, як той шаснув у велику кролячу нору під живоплотом. Аліса прожогом кинулася за ним у нору, не подумавши навіть, як потім вибереться звідти. Спочатку кроляча нора йшла рівно, мов тунель, а тоді раптово й круто обривалася. І так раптово, що Аліса й не щулась, як полетіла кудись, наче в глибочезний колодязь. Чи то колодязь був такий дуже глибокий, чи то падала вона дуже повільно. Але в неї було досить часу, щоб роздивитись навкруги і поміркувати, що буде далі. Спочатку глянула вниз, щоб дізнатись, куди вона падає. Але там була непроглядна пітьма. Тоді Аліса придивилася до стін колодязя і побачила багато поличок для посуду і поличок для книжок. Подекуди на кілочках висіли картини й географічні карти. З однієї полички вона зуміла на льоту зняти баночку з написом «Апельсинове варення». Але баночка, на превеликий жаль, була порожня. Аліса не кинула баночки, щоб бува не вбити кого-небудь унизу, а примудрилася поставити її в якийсь буфет. «Ну, – думала Аліса, – оце так упала. Тепер я не заплачу, коли покочуся зі сходів. Удома скажуть, яка хоробра дівчинка! Та що там? Я мовчатиму, якщо навіть упаду з даху. І, напевне, таки мовчала б. Униз, униз, униз. Невже цьому падінню кінця краю не буде? Цікаво, скільки я пролетіла? Сама до себе заговорила Аліса. Я, мабуть, уже десь біля центра землі. Треба подумати. До центра 1006 кілометрів. Аліса, бачите, вчила щось на уроках у школі. І дарма, що зараз була не дуже слушна нагода хвалитися своїми знаннями, бо ніхто не слухав. Але чому б не повторити для практики? Так, відстань я визначила правильно, вела вона далі.
Тільки цікаво знати, на яку довготу чи широту я потрапила. Аліса не мала найменшого уявлення про довготу та широту, але їй подобалося вимовляти ці красиві вчені слова. Перепочивши хвилинку, вона почала знову. А чи не пролечу я всю землю наскрізь? Ото сміхота буде, як опинюся серед людей, що ходять до гори дригом. Антипуди чи як їх там? Аліса, певне, хотіла сказати антиподи. Вона й сама відчула, що слово в неї вирвалось якесь не таке. І зараз навіть рада була, що ніхто її не слухає. Але ж там мені доведеться питати в перехожих, що це за країна, до якої я прибула. Даруйте, пані, це Нова Зеландія чи Австралія? Тут вона ще й спробувала чемно присісти. Уявіть собі реверанс у повітрі. А ви зуміли б? Але вони там ще подумають, що я геть дурна, бо таке питаю. Ні, питати не годиться. Може, десь на вивісці прочитаю назву країни. І все так само. Униз, униз, униз. Робити все одно було нічого. І тоді Аліса знов почала. Ох, же скучатиме Діна без мене сьогодні ввечері. Діною звали її кішку. Якби ж хоч не забули молочка їй налити. Ой, Діночко, як мені хочеться, щоб ти була тут, зі мною. Правда, в повітрі немає мишей, але ти могла б зловити кажана. Він дуже схожий на мишу. А цікаво, чи їдять коти кажанів? Тут Алісу почав змагати сон, але вона белькотіла собі далі. Чи їдять коти кажанів? Чи їдять коти кажанів? А часом у неї виходило, чи їдять кажани котів? І хіба не все одно, як і про що питати, коли не можна відповісти? А тоді вона таки заснула по-справжньому. Їй навіть приверзлося, наче вона йде по підручки з Діною і цілком серйозно допитується. Ну, бо, Діно, скажи мені правду. Ти їла коли-небудь кажанів? Аж тут раптом бубух! І вона опинилася на купі хмизу та сухого листя. Приїхали! Аліса нітрохи не забилася. Хутко скочила вона на ноги і роззирнулася довкола. Спершу глянула вгору, але там було зовсім темно. Зате попереду знов був довгий тунель, і в ньому ледь мрів білий кролик, що дуже-дуже поспішав. Не можна було втрачати ні хвилини. Аліса, мов вітер, помчала слідом і встигла навіть почути, як кролик зітхнув, звертаючи за ріг. «Ой, бідні мої вушка й вуса, як же я спізнююся!» Аліса майже наздогнала його на розі. Та коли звернула сама, кролик як у воду впав. А вона опинилась у довгій низькій залі, освітленій рядом ламп, що звисали зі стелі. З усіх боків зали були двері, але всі замкнені. Аліса обійшла залу, поторгавши кожні двері, і сумно попленталася до середини, роздумуючи, як же їй вибратися звідси. Дивиться, аж там стоїть скляний столик на трьох ніжках, а на столику маленький золотий ключик. Аліса зраділа. Може, цей ключик від якихось дверей у залі? Ти ба, чи замки були завеликі,
чи ключик замалий, але жодні двері не відімкнулися. Проте, обходячи залу вдруге, вона побачила невелику завіску, якої не помітила раніше, а за нею маленькі дверцята, сантиметрів 30 заввишки. Вона спробувала ставити золотий ключик у замок, і, о диво, він підійшов. Аліса відчинила дверцята. Вони вели до вузенького коридора, трошки ширшого за пацючу нору. Дівчинка стала навколішки і побачила по той бік коридора дивовижно гарний сад. Як їй закортіло вибратися з цієї похмурої зали і поблукати серед тих пишних квітників і прохолодних фонтанів. Але в дверцята не пролізла навіть сама Алісина голова. А якби й пролізла голова, міркувала бідолашка, то що з того? Адже там, де голова, мають бути плечі. От якби я могла складатися, мов підзорна труба, тоді пролізла б. Я б і складалась, аби знаття хоч як починати. Останнім часом трапилося стільки всяких див, що Алісі гадалося, ніби вже нема нічого особливого на світі. Так чи так, але стояти біля дверцят все одно нічого не вистоїш. І вона знову попрямувала до столика. Чи не знайде там ще якогось ключика або хоч книжку, складайся сам. Але ні іншого ключика, ні книжки вона там не знайшла. Зате побачила на столику пляшечку. А її ж не було тут раніше, здивувалася Аліса. До шийки пляшечки був прив'язаний ярличок, де виднів чіткий напис великими друкованими літерами «Випий мене». Звісно, припрошення було спокусливе. Але розумна маленька Аліса вирішила не поспішати. «Ні, я спочатку погляну», – мовила вона. «Чи немає тут напису «Отрута»?» Вона бо прочитала багато оповідань про дітей, які згоріли або попали в пащу звірів, або зазнали ще якогось лиха, і все це тільки тому, що не бажали пам'ятати науки старших. Не бери в руки розжареної до червоного кочерги, бо обпечешся. Не ріж пальця ножем, бо кров ітиме. І Аліса ніколи не забувала про це. Проте на пляшечці не було напису «Отрута». І Аліса зважилася покуштувати крапельку. Те, що було в пляшечці, сподобалося їй. Воно нагадувало смаком і пиріг з вишнями, і заварний крем, і ананас, і смажену індичку, і цукерки-тягучки, і грінки на маслі. Тож вона швиденько випила все. «Ой, що це зі мною діється?» – скрикнула Аліса. «Мабуть, я складаюся, як підзорна труба». Аліса не помилилась. Вона справді поменшала і була всього чверть метра заввишки. От тепер вона пройде крізь маленькі дверцята в той прегарний сад. Проте вона спочатку почекала, щоб переконатися, чи не буде зменшуватися далі. Це її трохи турбувало. «Чого доброго, я розтану зовсім, як свічка», – подумала Аліса. «Цікаво, яка я тоді буду?» І вона спробувала уявити, на що схоже полум'я свічки після того, як свічка погасла. Але нічого не уявилося, бо такого вона ніколи не бачила. Згодом, переконавшись, що вже не зменшується далі,
Вона кинулась до саду, але бідна Аліса. Коли вона підійшла до дверцят, то згадала, що забула золотий ключик. А коли вернулася до столу, то побачила, що ключика їй не дістати. А його було так добре видно крізь скло. Аліса спробувала видертися на стіл по ніжці, але скляні ніжки були страшенно слизькі. І хоч як вона билася, та знай з'їжджала на підлогу. Тільки наморилася до знемоги. Сіла сердешна мала й заплакала. «Ану, перестань, ніякими сльозами лиху не зарадиш», гримнула на себе Аліса досить строго. «Раджу тобі припинити це негайно». Вона взагалі давала сама собі дуже добрі поради, хоч рідко дотримувалася їх. А іноді так жорстоко картала себе, аж сльози виступали на очах. І навіть пам'ятається, якось нам'яла собі вуха за те, що обдурила сама себе, граючи за двох у крокет. Ця витівниця дуже любила вдавати себе двох різних людей відразу. Але зараз ні до чого, думала бідолашна Аліса, вдавати з себе двох. Мене тепер і на одну хорошу дівчинку не вистачить. І тут вона помітила скляну коробочку під столом. Розкрила її, а там апетитний пиріжок, на якому родзинками викладено гарний напис «З'їж мене». «Що ж, я з'їм», – сказала Аліса. «Якщо від цього стану ще менша, пролізу під дверцятами. Чи так, чи інак, попаду в сад, то хай буде, що буде». Вона відкусила маленький шматочок пиріжка. «Більша чи менша? Більша чи менша?» Аліса дуже здивувалася. Зріст її не змінився. Насправді так буває завжди, коли їдять пиріжки, але вона так звикла до всяких див, що засмутилася, коли нічого незвичайного не сталося. Тож вона заходилась коло пиріжка і швиденько з'їла його весь. Переклад з англійської Галини Бушиної.